Пані Мирослава – мама двох діток. Прийшла до сімейного лікаря разом з донечкою Христинкою. Жінка пішла на лікарняний по догляду за дитиною, а відповідний документ оформила онлайн. Я рахую так, що дуже корисно, тому що багато часу економить. Так, як із дітьми треба одягатися туди-сюди, постійно крики, воплі. І ти позвониш сімейному своєму лікарю, він оформить цей лікарняний, і вже не треба до нього буде йти. Ну, я рахую так, що дуже швидко, ефектно. З 1 жовтня 2021 року усі заклади охорони здоров'я України перейшли на оформлення електронних лікарняних. Більше не потрібно збирати підписи та штампи. Пацієнтам тепер лише надсилатимуть СМС-повідомлення, що підтверджує оформлення тимчасової непрацездатності. В першу чергу пацієнт має мати заключену декларацію з сімейним лікарем. Має бути перереєстрований у базі даних. Щоб відкрити електронний лікарняний лист, пацієнт з певними захворюваннями має звернутися до свого сімейного лікаря. Після консультації зможе сформувати вже медичний висновок про тимчасову непрацездатність і видати електронний лікарняний лист. Ми керуємось наказом 1066 від 01.06.2021 року Міністерства України про організацію ведення електронного реєстру листків непрацездатності. Сімейний лікар самостійно надсилає електронний лікарняний лист роботодавцю пацієнта, адже всі необхідні дані вже внесені до єдиного реєстру. У базі даних вже не місця роботи всіх роботодавців є, пацієнтів, що вони де працюють. Лікарю легше зробити електронний лікарняний лист, і для пацієнта. Пацієнт по телефону консультується і приходить. Варто зазначити, що електронний лікарняний без візиту до лікаря видається лише на 3 дні. В разі того, якщо пацієнт хоче його продовжити, то обов'язково потрібно пройти медичний огляд у сімейника. Сімейний лікар видає електронний лікарняний лист по захворюванні загальні і догляд за хворою дитиною. Керуємося інструкцією 455 видача електронних лікарняних листків спочатку 5 днів. Якщо пацієнт продовжує хворіти, добавляється ще 5 днів. Первинно сімейний лікар може відкрити лікарняний лист, якщо важкі захворювання йдуть, онкологія, травми, до 30 днів електронно. Пацієнту на руки електронний лікарняний лист ми не даємо. Йому приходить смс-ка з повідомленням і номер електронного лікарняного листа. Громадяни активно користуються послугою оформлення е-лікарняного. Близько 40 таких документів пані Наталія оформила за лютий поточного року, коли у краї спостерігався ріст захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тепер, коли були ГРВІ, вірусні захворювання, респіраторні інфекції, то первинну медичну допомогу всі зверталися до сімейного лікаря. І так, і формувалися електронні листки непрацездатності. Догляд за дитиною теж робить сімейний лікар. Якщо не важке захворювання, амбулаторне лікування, якщо вже йдуть якісь ускладнення, відправляємо на стаціонар. Також для українців доступне і оформлення декретної відпустки онлайн. Пацієнти, які вагітні, вони стоять у лікаря-акушер-гінеколога, і вже лікар-акушер-гінеколога веде цих пацієнтів, відкриває їм декретну відпустку на весь термін. Електронний документ підтверджує вашу непрацездатність протягом прогнозованого періоду. В особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду пацієнт може переглянути листки непрацездатності та контролювати їх термін придатності.